Я вирішив заспівати її, тому що це дуже важливо. Цю пісню ми завжди присвячуємо нашим друзям. І я, хоча вона про зовсім інше, але чомусь хочеться присвячувати її дружбі. Дружбі, яка така сильна, що прямо межує з коханням. І я хотів би присвятити її всім нашим турецьким друзям, які дуже багато допомагають і роблять для України. І особливо тим, які не просто словом, а ділом роблять все, щоб в Україні пошвидше настав мир. Зокрема, знаменитій компанії «Байкар» і «Халуку Байрактару», які справжні друзі України. Велика честь знати цих людей і дякувати їм. А ну давайте, українці, всі разом скажемо «Дякуємо!» Маленький вступ. Спеціально на це речення. Спала я б не спав за тобою.